Сьогодні на огляді в нас промисловий осушувач повітря продуктивністю на 65 літрів. Даний пристрій має повітряний потік 450 метрів кубічних в годину, споживає він 800 Вт і розрахований на площу приміщення до 150 квадратних метрів. Даний пристрій поставляється в класичному дизайні, зверху є ручка, за яку ви можете нахилити пристрій на себе і перевести при необхідності. У нього з задньої частини корпусу є великі коліщата, і є також менші коліщата на передній частині корпусу, які блокуються для того, щоб пристрій вже вас не їздив. Це дуже зручно, якщо поверхня не рівна, відповідно ви можете це собі заблокувати і потім так само легко розблокувати. Для переноски пристрою також є ручки з боку, його можна перенести вдвох, наприклад, але звичайно простіше перевести. Зі складових частин зверху знаходиться дисплей, на якому показується поточний рівень вологості в приміщенні, показується вологість і показується температура. Ви можете виставляти свої параметри, зараз ми до них дійдемо. На передній частині корпусу є решітка з фільтром, вона на магнітах і знімається посередині. Фільтр цей можна почистити, помити і поставити назад. За фільтром, відповідно, знаходиться радіатор, він має покриття Bluefin, там, відповідно, проходить процес конденсації вологи, вся волога стікає з радіатора, попадає в піддон і стікає по дренажній системі. Дренажна система знаходиться збоку, з правої сторони, якщо дивитись на пристрій з передньої частини, то ви можете під'єднати шланг, який йде в комплекті, і вивести в каналізацію або в окрему тару. Але обов'язково отримуйте кут, щоб вода поступово стікала, тому що тут насосу немає. Фільтр також в пази ставити, і він легко фіксується назад. По дисплею і по параметрам. Кнопка запуску осушувача. Як ми тільки включаємо, загорається анімація. Запустився на даний момент вентилятор, потім запускається компресор. Пристрій вже працює. Якщо піднести мікрофон, він не регулюється. Так. На дисплеї ми можемо побачити, тут є кнопки плюс і мінус, можна виставляти вологість. Є режим безперервний і є режими крок 5%. Ви можете виставляти, наприклад, 50, 45. Якщо виставили 45, пристрій собі зараз зафіксує і буде завжди показувати поточний рівень. Тобто з 60 до 45 він вже буде опускати. Плюс тут є таймер, ви можете виставляти кількість годин. Наприклад, в даному випадку, коли пристрій працює, це таймер буде на виключення. Через 2 години пристрій виключиться, відповідно, і зупиниться. Стосовно характеристик, які ми озвучили, так скажемо, висновок невеликий, то 65 літрів продуктивність, до 150 квадратних метрів, споживання 800 Вт і повітряний потік 450 метрів кубічних годину.